Продовжуємо інформувати вас про події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій на парадній нараді міського голови Олександра Сінкевича відзначили, що нинішній стан трамвайних переїздів на перехресті вулиці Потьомкінської та вулиці Садової у невідповідному стані. Зокрема, раніше переїзди були забруковані плиткою, яка на сьогоднішній день практично зруйнувалась і становить небезпеку для водіїв. Він доручив терміново вирішити питання з ремонтом перехрестя, зазначивши, що місту ремонт коштуватиме не так дорого. Він сказав, що інші трамвайні переїзди на вулиці Садовій і на магістральних вулицях знаходяться в пристойному стані. Прощання із літом у Харчатівському лісі організували вихованці айкідо-клубу та товариства японської культури Татікадзе. Активний відпочинок на свіжому повітрі поєднували з еколого-натуралістичною ініціативою. На галявині Харчатівського лісу разом зі своїми батьками зібралось близько 40 дітей. Малеча танцює, грає та займається спортом. З допомогою тренера з лука намагається поцілити наймолодша учасниця айкідо-клубу, 4-річна Марійка Кизима. За рік занять дівчинка вже має нагороди. Одна чербиста, одна золотая. За те, що стає хорошо, то я не лаваю. Прощальний осінній виїзд Марійка Кизима відвідала разом із мамою. В будь-якому випадку подобається, тому що це... У будь-якому випадку подобається, тому що у нашому такому метушливому житті це додатковий час для відпочинку, навіть просто з родиною. А якщо рахувати, що тут в нас чудові тренери, які звертають на дітей увагу не тільки заради жорстких спортивних занять, вони дають можливість відпочити душею і тілом. Ось в таких місцях будемо їздити, нам дуже подобається. Осінній виїзд для членів айкідо-клубу завершує серію літніх таборів. Дуже часто виїжджаємо до Харчатівського. Ну, по-перше, це зручно, то, що це рядом з містом. Тут дуже гарна природа, дуже гарний ліс, він чистий. По-друге, ми проводимо школу виживання для дітей улітку. Ну, всі ці заходи роблять з них дуже велику команду, бо ми і надаємо їм завдання, які їх зближують і надають можливості спілкуватися друг з другом. Цього разу учасники заходу вирішили запровадити японську традицію прощання з літом, висадивши 15 дерев. В цей день люди спеціально купують квіти, саджанці, дерева маленькі, дерева великі, все, що можна посадити. І на міських площах, або якщо це не в місті, у будь-яких населених пунктах, роблять такі громадські клумби. Кожен виносить свою лепту і потім приходить, милується тим, що він посадив, що росте. Він доглядає цю квітку або дерево і завжди приємно, коли ми бачимо плоди своєї праці. У традиційних японських костюмах діти саджали вишню, глід та берест. Так і знав, що прийшли. Ми саджаємо дерева, тому що це зелені легені нашої планети. Ми дихаємо киснем, який вони виробляють. Ми саджаємо дерева для того, щоб інші люди, якщо вирубають одні дерева для своїх потреб, ми саджаємо і їх буде більше, а не менше. Ми саджаємо дерева, щоб допомогти нашій планеті. Мені дуже сподобалося садіння дерев, тому що коли я приїду наступного року до лісу, тоді я побачу, як вони підросли. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8:30. А у ранковій студії на вас чекає ведуча Ірина Федоровська. Не пропустіть!